Родина в опасности, она и была уже пятый год. Мы думаем, с потерей Шуй мы теряем наш Азербайджан. Ну все, что я хотел сказать. Это всегда надежда была, потому что это наши земли. Мы должны возвращаться в свои земли, в свои дома, в свою родину. У мене були різні почуття. І горе, і радість. Горе, адже мої родичі не дожили до цього дня і не побачили, як звільнили місто. А радість через те, що після 29 років ми змогли повернутися. Я щаслива, що я могла повернутися. Фазіле – перша мешканка Шуші, якій дозволили повернутися, коли Азербайджан відвоював місто минулої осені. Вона виїхала під час першої війни за Нагірний Карабах у 1992 році. Спершу вірмени розкидали листівки з вимогою покинути місто, а 91-го почали обстрілювати градами та іншими ракетами. Я дуже хвилювалася, коли побачила дім. Спочатку цілувала камені і стіни будинку. Мені було боляче від того, що я побачила тут. Вірмени тримали тут худобу. Будинок був у жахливому стані. Повернути Шушу вдалося під час Другої війни за Карабах. Торік, 27 вересня, Збройні сили Азербайджану пішли в наступ. Україні заявили, що це відповідь на обстріл з боку невизнаної Нагірно-Карабаської республіки. За 44 дні Азербайджан відвоював майже 70% окупованих територій. Обидві сторони втратили понад 5 тисяч солдат. Зараз потрапити в Шушу можна, як її називають місцеві, дорогою перемоги. Вона здіймається вгори з іншого звільненого міста – Фюзулі. На всіх в'їздах блокпости. Впускають лише за спецперепустками. Мобільний інтернет блокують. Після війни Шуша майже повністю зруйнована. Житлові будинки без скла, подекуди видно сліди від влучання артилерії. Эта улица одна из центральных улиц города Шуши. Она прямо выходит на администрацию города. Она была в очень хорошем состоянии. Здесь жили многие представители азербайджанской интеллигенции, купечества и так далее в те времена. Сейчас вы видите, в каком она состоянии. То есть этот, за 30 лет эта улица, как и многие другие улицы города, были варварски уничтожены. За задумом, Шуша стане повністю екологічним містом. За рік тут відновили готель, кілька житлових будинків, провели комунікації, світло, з'явився стільниковий зв'язок. Ремонтують й адміністративні будівлі. Потім от цього ремонтували ось такий, і зараз ми вже зробимо ось так. Ось це перший етаж, зараз ребята ремонтують. Пройдемо, пройдемо сюди. Сюди пройдемо. Вот давай. Здесь будет и прошу, туалет, баня. Ну, нормального не было ничего. Все заново восстановили, а потом вот ремонтировали. Вы сами видите, все вот заново делали. Ну, все бетон заново, вот монолит заново, вот это бетон, вот арматуру бетона, все заново сделали. Ну, так все. Большинство домов, вот типичных пятиэтажных домов, которые не соответствуют историческому облику города, они были построены в советские времена. По генплану мы собираемся их сносить. Те дома, которые уже изжили себя, их жизненный срок прошел, они будут снесены. Вместо них будут построены дома, которые соответствовали историческому облику города Шуши.
На початку 90-х Шушу називали культурно-релігійним центром. Тут було 17 мечетей, зараз діє одна. Святиню відреставрувала влада невизнаної Нагірно-Карабаської республіки. Зараз її охороняють військові. Інші мечеті зруйновані. Упродовж окупації вірмени, які не сповідують християнство, їх не використовували за призначенням. Азербайджан обіцяє відновити ті, що придатні для реставрації. Сьогодні Шуша – закрите місто, яке охороняють військові. Вулицями пересувається техніка, на відкритих ділянках тренуються спецпризначенці. Однак це знімати нам заборонили. Позаду мене ворота до стародавньої Шушинської фортеці. Під час війни бої були як тут, так і всередині. Ліворуч від мене розташовується російська база миротворців. Вони охороняють так званий Лачинський коридор. Це дорога, яка веде прямо до Вірменії. А ще далі можемо спостерігати за столицею невизнаної Карабаської республіки Степанакертом. Під час війни азербайджанські військові взяти це місто під контроль не змогли. 2000 російських миротворців стежать за безпекою в Карабаху після підписання трьохстороннього мирного договору. За його умовами вони перебуватимуть у регіоні упродовж 5 років, утім з можливістю продовження терміну. Зараз у Шуші проживає кілька тисяч людей. Вони не місцеві. Це родини військових, які тут служать, будівельники, правоохоронці. Крім Фазіле, корінним мешканцям Шуші повертатися поки не дозволяють. Натомість проводять для них кількаденні екскурсії. Останній раз з сім'єю ми тут відпочивали в 87-му році. Да, как раз у меня фотография осталась от той поездки. И дальше уже после 88-м году мы переехали в Баку. Ну, Шуша очень сильно изменился, конечно же. В моей памяти осталось вот это Джидурдюзю. Вот очень хорошо я эту местность помню, как мы здесь отдыхали с семьей. То есть все устраивали пикники, моя семья в том числе. То есть мы приезжали сюда, стелили ковер. І ділились все, що у нас є, да, вот так скажемо. Ніджат Садигов вперше за 30 років приїхав у Шушу у складі спецделегації. У дитинстві щороку відпочивав тут з родиною. Їхали туди, да, на деревню до Шалти, і в цій річці ми папа знав це спеціальне місце, де було глибоке, да, і ми там плавали і папа пытался ловить иногда даже рыбу. Ну, иногда получалось, иногда нет, но в моей детской памяти очень хорошо это осталось. Усіх мешканців Шуші влада планує повернути додому. До війни тут жили 18 тисяч людей. Населення хочуть збільшити до 28. Перша черга переселень за 1,5 року, коли створять інфраструктуру та розмінують прилеглі території. У небезпеці, яка і далі оточує місто, ми переконалися самі. Під час зйомок почули вибух, а за годину Нацагентство із розмінування повідомило, двоє будівельників підірвалися на міні. Конфлікт між Азербайджаном та Вірменією у Нагірному Карабаху розпочався ще в радянські часи. На початку 90-х вилився у Першу Карабаську війну, коли регіон, населений переважно етнічними вірменами, зажадав відділитися. Сили самопроголошеної республіки за підтримки вірменської армії за кілька років захопили 9 районів Карабаху, зокрема і Шушу. Азербайджанців змусили покидати міста. Добрый день. Здравствуйте. Можем проходить? Можете проходить, пожалуйста. Спасибо. Через месяц вернемся в свой город. Через два, через там освободим. Это уже когда уже... Надежда никогда нас не покидала, если честно, за 30 лет. Но более-менее уже там одно дело, что вот прямо ты готов через месяц, думаешь, что вернемся домой. Потому что из дома мы ничего не взяли. У нас все осталось дома. То есть... Если какую-то там книгу дома, книга дома, это дома, то дома, то есть... Все напоминало, да? Не то, что напоминало. Когда вернемся, наверное, будет на месте. Такая надежда была.
Метанет Магарановій було 15, коли їй довелося тікати із Шуші. Спочатку її родина проживала у передмісті Баку. Згодом держава надала житло, частково допомагала грошима. Протягом 30 років вона чекає на повернення додому. У Шушу немає ні одної ціни. Да? Много цін. Чому, допустим, во-первых, така природа, такий там клімат тільки во всьому світі в двох містах. В Швейцарії і у нас. Это раз. Исторический город. Вы как этот город увидите, вы вообще будете думать, что вы это еще называют городом. Это же очень маленькое место, потому что очень маленькое. С начала до конца можно за 15 минут дойти. Вот. Колыбельные Азербайджана. У нас были такие дороги, где из бедных камней. Мостовые. Мостовые. И они вот когда вот что, шел дождь, они как блестели. Вот это... Ну, это вообще невозможно никак там объяснить, как красиво все это выглядело. Коли розповідає про Шушу, на очах з'являються сльози. Після звільнення Метанет на кілька днів дозволили приїхати до Шуші. Розповідає, їхати звідти вона не хотіла. Вот, а я їздила, була Дні поезії в кінці августа. Я тогда ездила, два дня ночевала там. Это для меня были самые счастливые дни за все 30 лет. Это было. И самое главное, что вот где-то я почти год говорила, что не только я, все жители Шуши говорят, что хотя бы один раз видеть. Потом, когда нас обратно переселят, один раз хотя бы видеть, хотя бы там дышать одним этим воздухом. У нас такая же... А когда ездили, вернулись, мы думали, что нам легче будет, хотя бы один раз увидеть. А когда вот едешь, возвращаешься, намного хуже. Потому что как будто половину своего сердца оставляешь там. Как можно было туда ехать и возвращаться обратно в Баку. И там дом, который, квартира, она на месте. Конечно, а дом, который там дедушкин, там, скажем так, корни, корневой дом, скажем, этого уже нет. Мы всегда храним свои ключи от нашего дома Шуша, который находится в Шуше. Вот. И ждем, не дождемся, когда с этими же ключами будем открывать, хотя они уже ржавчины, открывать свои дома и зайдем, и будем жить там дальше, как раньше жили 30 лет назад. Это всегда надежда была, потому что это наши земли. Мы должны возвращаться в свои земли, в свои дома, в свою родину.